танцями, співами, яскравими вбраннями та своїми посмішками. Діти Вінниці освічились в коханні рідній батьківщині. На площі перед входом до будинку офіцерів вони влаштували флешмоб «Україна понад усе» на підтримку військових, які захищають дітей ціною власних життів. Вихованці естрадної студії «Вертикаль» зібрали сотні глядачів, мешканців Вінниці та вимушених переселенців з міст героїв, яким присвячена експозиція на фасаді будинку офіцерів. Кожен учасник цього неймовірного дійства вклав частинку своєї душі, щоб донести всьому світові: діти хочуть жити в мирній, рідній своєму серцю Україні.